Сьогодні ми з вами, дівчата, розмовляємо про жіночі класичні стрижки. Це нова для вас тема. Сьогодні ми розглядаємо лише дві стрижки, так? Щоб вас не було так перегрузу інформації. Лише дві жіночі стрижки. Базові, так? Які вам треба знати. Ці стрижки, про які зараз буду говорити, вони також відносяться і до моделі. Але на початок нашого навчання нам треба знати лише, власне, що таке базові варіанти цих стрижок. Так? Перша наша стрижка – це жіноча стрижка волосся на пальцях. Так? Тобто її ще називають проста коротка стрижка. Тобто ми з вами, якщо ви пригадуєте, вивчали основну операцію, яка називалася зняття на пальцях. Так? І, власне, основою цієї стрижки є операція зняття на пальцях. Тобто, щоб виконати просту жіночу стрижку, треба дуже добре знати метод зняття на пальці. Так, отже, ми вже з вами раніше говорили, що, власне, цей вид стрижки, цей вид оцієї роботи на пальці, він може бути як основний фасон моделі, як в чоловічих, так і в жіночих зачісках, так, стрижках. І також він може бути частиною стрижки якоїсь, особливо, коли ми вивчали чоловічих, ми говорили про те, що в нас може бути частину стрижки виконана методом на пальцях, а частина, наприклад, тушуванням, там, зведенням на нівець і так далі. І також ця операція, цей метод, він може бути як частина роботи такої, як, наприклад, підрівняти кінчики після хімічної завивки, підрівняти кінчики після фарбування волосся, тобто просто порівняти кінчики, якщо вони там посічені і так далі. Так? Тобто, власне, цей метод, він є дуже популярним. І в основі, власне, простої жіночої стрижки короткої лежить саме він. Також ми зразу з вами маємо засвоїти про те, що в нас є ось така схема розділення в даній стрижці. У вас це все є в книжці, але так, щоб було вам зрозуміло, я вам це також вивела на дошку. Тобто ви повинні розуміти, що при цій стрижці ми завжди маємо розділити собі, особливо, якщо ми початківці, маємо розділити собі волосся на такі базові проділи. Спочатку від серединки чола до середини, ну не треба, до речі, ні, не від серединки чола, перепрошую. Від вушка до вушка робити проділ спочатку, так? Щоб собі для зручності розділити на фронтальну частину і на потиличну. На потиличній ви проводите собі такі горизонтальні проділи для того, щоб відділити нижню потиличну, середню потиличну і верхню потиличну зону. Так? Далі. Коли ми вже працюємо з фронтальною частиною, нам треба провести два вертикальні проділи від лобних виїмок, так? Ось тут вони, і зробити такий якби П-подібний проділ, тобто відділити окрему тіліну частину і також собі залишити дві скурнелі, так? Праву і ліву. Так? Потім, звичайно, що ми розпочинаємо нашу стрижку виконувати як? Як? З тім'яної частини голови. Так? З тім'яної частини голови ми починаємо виконувати нашу стрижку. Також повернемося назад. Контрольне пасмо в нашій стрижці завжди є яким? Рухомим. Тому що ми вияснили давно, що зняття на пальці – це завжди рухоме пасмо. Тоді ми розуміємо, що ніхто би не хотів звук вимкнути. Тоді розуміємо, власне, цей момент, що ми розпочинаємо завжди з фронтального пасма, так, біля чола. І пам'ятаємо, що наша голова кругла, правда? Тому всі наші пасма, перші, однак бачите тут на рулочку, видно, що у нас злегка перше пасмо має нахил до обличчя, правда? Чому? Та тому, що це є голова наша кругла. Тобто повинні розуміти, що так як в нас лежить, от є кругла голова, у нас має бути кут прямий, у нас завжди кут відтяжки в даному методі 90 градусів, і щоб він був прямим, нам обов'язково треба розуміти, що голова є кругла. Відповідно, от такий нахил злегка до обличчя, а не туди, так, до гори комусь здається, що треба відтягнути. Ні, перші пасми йдуть до обличчя, а потім уже поступово вони, ну, тобто, ви це бачите. Ви маєте розуміти, що в нас кут 90 до поверхні голови.
це не квадрат, не рівна площина. Тому, рухаючись по колу, ми повинні, власне, враховувати ось цей момент. Зрозуміли? Так. Далі, відповідно, що у нас рухоме письмо, ми простригли перше. Наступним ми орієнтуємося на довжину першого, третє на довжину другого, і так рухаємося по всій тімійній частині спочатку. Потім переходимо плавно на скроні. На скронях та сама історія. Перше, одне-два пасма злегка до обличчя має напрям, все решта пішло чітко перпендикулярно. І плавно рухаємося від скроневих частин через потилицю верхню спочатку, так? Потім поступово переходимо в середню, тут у вас є вже все намальовано, і поступово переходимо в нижню. Також запам'ятати потрібно той момент, що для зручності виконання. Ви спочатку, коли працюєте на верху, то звичайно, що у вас тут всі горизонтальні проділи, так, в цій зоні тім'яні. Далі у вас всюди на бокових вертикальні проділи розташовані. І важливий момент в тому, що ви, коли стрижете всі верхні зони, так, там, де вам, ну, от скроневі починаєте стригти, далі продовжуєте потиличну верхню, так, у вас спочатку печені знаходяться вертикально кінчиками до підлоги, а ножиці навпаки кінчиками до стелі, грубо кажучи, так? Коли ви переходите вже в нижні зони, наприклад, середня і нижня потилична, ви тримаєте навпаки руку, тобто ваші кінчики пальців зосереджені до неба, до стелі, а ножиці навпаки зосереджені, розташовані до поверхні підлоги. Чому? Тому що так зручно тримати цей перпендикуляр і дати собі раду. Так? Тобто, якщо просто ви будете весь час ось так пробувати, вам буде незручно працювати в нижніх зонах. Це просто якби чітка порада. Зрозуміли, дівчата? Отже, ще раз, основні, ключові, дівчата, коли я вас викличу на наступний раз до дошки і запитаю, що таке стрижка каре, як її стригти і що в результаті ми отримуємо, то я буду хотіти від вас почути саме те, що тут зараз написано. Тобто у вас в книжці є багато. Тут я до мінімуму скоротила основну ситуацію, основну інформацію. Отже, перше, що ви маєте пояснити, це те, що стрижку розпочинаємо з тім'яної частини голови. Контрольне пасмо в даній стрижці завжди є рухомим. Що означає, що кожне наступне пасмо в стрижці орієнтується на довжину кожного попереднього постриженого пасма. Правда? Всі то розуміють вже на нинішній день? Добре. Наступне, що ви маєте розуміти, що перше пасмо ми виділяємо горизонтальним проділом на фронтальній тім'яній зоні. Воно тонке, ми його відтягуємо до поверхні голови перпендикулярно, що означає, що це під 90, так? Далі, оскільки наша голова кругла, то перші два пасма на фронтальній зоні ми відтягуємо злегка до обличчя, це вже було нині сказано. Так, ми рухаємося поступово по всій площі голови, орієнтуючись на попередні пострижені зони. Тобто спочатку ще раз наголошується тім'яна частина, потім скроневі, які плавно переходять в маківку і в верхню потиличну, потім середню потиличну, потім нижню потиличну. Простригаю все волосся. Зрозуміло? Так. І результатом стрижки є те, що в кожній точці голови ми маємо ту довжину, яку ми задали на першому нашому письмі. Тобто ми задали на першому нашому письмі 5 см довжини, і потім після стрижки в нас в кожній точці буде 5 см. Задали 2, задали 7, у нас буде така довжина, яку ми задали на першому письмі. Розуміли? Тобто, що таке взагалі поняття проста коротка стрижка? Яка довжина тут, в принципі, в нас є? Тут є в нас довжина від 2 до 7-8. Це жіноча, нагадую, стрижка. І тому і 2, і 3, і 5, і 7, і навіть ще 8, це буде ще вважатися довжиною короткої стрижки. Розуміли? І ця стрижка, так як ви її простригли, так вона вже має зміст. Тобто ми можемо її так і залишити. Але також ми можемо її і оформити. Тобто ми можемо окремо ще доповнити скроню, так? Звести там, наприклад, нанівець. Кантувати якось ту скроню, правда?
Нижню потилішну зону біля шиї ми можемо теж звести на нівець. Можемо навіть стушувати злегка, якщо це модельний варіант, і ми так вважаємо. Можемо гривку оформити індивідуально, чи сфілірувати, чи, наприклад, там зробити косою. Тобто ми спочатку в основі маємо зняття на пальцях, а далі ми вже фантазуємо індивідуально з клієнтом і вирішуємо, що ще додатково зробити з гривкою, що зробити зі скронями і що зробити з лінією біля шиї. Зрозуміло? Є питання до простої, короткої жіночої стрижки, яка може бути як базовою, так і модельною. Є? Нема? Далі у нас сьогодні ще по плану розглянути жіночу стрижку каре. І тут зразу пише слово чарівне класичне, тому що видів каре насправді дуже багато. Але ми з вами сьогодні і на даному етапі навчання маємо розуміти, що таке стрижка каре класична. Так? І звідти від тої норми не відступати далеко. Поки що. Тобто, дивіться, власне, що таке взагалі про стрижку, так? У нас є така легенда, що першим, хто придумав цю стрижку, була Клеопатра, так? Цариця Клеопатра. Особливий інтерес до цієї стрижки проявило вже у 20-х роках 20-го століття. Далі її почали там дуже інтенсивно вже носити багато жінок. І ця стрижка насправді дійсно є однією з найпопулярніших в світі. Завдяки чому? Завдяки тому, що вона є дуже зручною, так? Її довжина насправді є такою універсальною, так? Не дуже коротка і не дуже довга. Так? Вона може дуже легко трансформуватися з, скажімо, простого повсякденного варіанту, трансформуватися у вечірній варіант. Так? Тобто ми розуміємо. І далі ви точно чули різні назви, тобто що там комбінують з іншими формами, і в нас буває там така, звучить градуйоване каре, бобкаре, каре на ніжці, ще там яке подовжене каре і так далі. Це все має право на життя, але ми з вами сьогодні говоримо лише про класичний варіант. Що таке класичний варіант? При класичному варіанті ви бачите ось таке розділення. Тут трішки пропущений проділ, ось тут біля вушка мав бути ще такий проділ. Так, тобто, як ми розділяємо? Дуже просто, тут класичне розділення. Від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Так? І в нас утворюється 4 зони. Тут у нас є на потилиці 2 права і ліва, і тут теж на фронтальній частині у нас буде право і ліва. Власне, там, де буде включатися скронева і ще кусочок тім'яної. Так? Також тут зразу треба розуміти, що контрольне письмо в даній стрижці завжди є в нижній потиличній зоні. Можна. І воно є завжди нерухоме. Перепрошую і я. Алло. Я ще сижу, я ще урок проводжу, зараз проведу і тоді наберу там. Так, то отже, на чому я зупинилася? Тобто є нерухомо, дивіться ще раз, повертаємось назад, йдемось на схему. Дівчата, увага! В нижній зоні стрижки, так, спочатку починаємо з нижньої потиличної зони, ми проводимо горизонтальний проділ, прочистуємо письмо наше, і наше письмо, дівчата, увага, наше письмо є в даній стрижці нерухоме. Воно знаходиться в нижній зоні стрижки, тобто в нижній потилишній зоні, потім переходить плавно в нижню скронену. Ми його чітко зістригаємо рівним горизонтальним зрізом. Причому ми нікуди не тягнемо це письмо. Так? То якщо ми зняті на пальці завжди тягнемо перпендикулярно до поверхні голови, то тут у нас є поняття природнього падіння волосся. Тобто ми його просто розчесали, нікуди не тягнули. Це називається відтяжка 0 градусів. І рівним горизонтальним зрізом зрізали на потрібну довжину. Довжина стрижки каре, вона має коливатися або так, що вона повністю відкриває шию, наполовину закриває шию або повністю закриває шию. Тобто до плеча образно. Все, що далі, це вже буде не каре, розумієте? Тобто все, що має бути на рівні плеча, це ще вважається, власне, наша стрижка каре.
І, власне, ще знову ж таки, основні наші моменти в технології виконання даної стрижки. Ще раз, стрижку розпочинаємо з нижньої потиличної зони голови. Контрольне посмо в стрижці завжди нерухоме, що означає, що кожне наступне посмо в стрижці орієнтується на довжину першого простриженого посма. І чітко всі наступні пасма на його рівні застригаються. Так? Далі. Перше посмо відділяємо горизонтальним проділом на нижній потиличній зоні. Воно тонке, його розчісуємо по природньому подію, ще раз те, що я казала, кут 0 градусів, зістригаємо рівним горизонтальним зрізом. Всі наступні пасма горизонтальними проділами паралельно до першого посма. І що? Зістригаємо ми як? Зістригаємо на його рівні, чітко. Бачите, стоїть слово? Чітко. Запам'ятайте це. Далі, на фронтальній частині голови ми продовжуємо виконувати стрижку з нижньої скроневої зони. Так, ще раз повертаюся до схеми. З нижньої скроневої зони воно переходить в те, що вже було прострижено в нас на потилиці. Правда, ми все з'єднали. І відповідно рухаємося так із однієї і з іншої сторони, з правої, з лівої, поступово горизонтальними проділами, доходячи до нашого розділяючого центрального проділу. І результатом у нас виходить те, що наша стрижка, наші всі пасма залишаються на одному рівні. Так? Тобто ми бачимо от чітка лінія, правда? Ну тут в залежності на якому фоні, в залежності, я не могла знайти там, скажімо, такого ідеально класичного каре, але насправді тут вони наближені, так? Тобто у нас дуже рівний зріз. В нижній зоні голови завжди чіткий рівний горизонтальний, і всі пасма в нас знаходяться у формі такої щіточки. Тобто вони всі на одному рівні, не вище, не нижче, не довше. Чи є у вас до стрижки каре запитання? Зараз нікого немає запитань, тільки на наступний раз хтось прийде і скаже, я нічого не зрозуміла. Правда? Буде таке? Думайте. Тому подумайте добре сьогодні. Тут, що вам не ясно? Ще раз. Коли ви прийдете розказувати про стрижку каре, що ви маєте сказати? Як ми розділяємо, ви маєте сказати? Ми розділяємо скроневі зони і взагалі. Ну, я загально зараз скажу, ви мені то потім розкажете. Як ви розділяєте? Розділення. Далі. Ми маємо спеціально оці пункти, так? Розпочинаємо з нижньої зони, розпочинаємо з нерухомого посма, правда? Нерухоме посмо не будь-де, а лише в нижній потиличній зоні, яке плавно переходить потім в нижню скроневу. Тобто наше посмо контрольне знаходиться внизу голови, внизу стрижки. Розумієте? Це важливий момент, бо ми будемо вчити потім інші стрижки, де теж буде нерухоме посмо, але воно не буде знаходитись внизу, воно буде на зовсім інших точках, і ми будемо отримувати зовсім інший результат. Розумієте? А сьогодні ми говоримо саме про цей момент. І важливий момент, що поняття класичне каре – це зістригання наступних всіх пасм на рівні першого контрольного посма. Якщо ви мені того не скажете на другий раз, ви знаєте, що буде. Зрозуміли? Так. Чи є ще запитання до сьогоднішніх наших з вами стрижок? Тут у нас вже на екрані показано різні інтерпретації тих коротких стрижок і каре. Так? Тобто вони більш такі вже тут модельні. Тут класикою не дуже то пахне на даних фото. Але ми з вами починаємо з класики. Зрозуміли? Ще які запитання? Нема. Можемо поки що завершити.